Добрий день. Після злочинного удару по дитячій лікарні «Ахмадит» у Києві 8 липня 2024 року на чат-бот Головного управління розвідки Міністерства оборони України звернувся один з льотчиків 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії військова частина 06-987 аеродром базування «Енгельс». Я нагадаю, саме з цього аеродрому стартують російські літаки, які здійснюють обстріли українських міст з використанням ракет Х-101. Саме цією ракетою було нанесено удар по дитячій лікарні «Ахмадит» в Києві. Варто відзначити, що за інформацією джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, російський пілот написав про те, що він шокований військовим злочином проти людяності, а саме нанесенням ракетного удару по дитячій лікарні «Ахмадит». І саме тому він вирішив передати українській розвідці матеріали, які стосуються діяльності посадових осіб вищезазначеної військової частини. Мовиться про те, що серед великого обсягу документів російський пілот передав особові склади російських літунів і, головне, грифовані матеріали, які стосуються, відповідно, 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. За словами джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, передані матеріали мають неабияку важливість. Серед масиву, ще раз підкреслю, особові персональні дані російських військовослужбовців і членів їхніх родин. Крім того, мовиться про те, що серед матеріалів були передані навіть приватні фото, на яких задокументовані командний склад цієї військової частини. Зокрема, наразі вже оприлюднені приватні фото зі святкування з нагоди призначення начальника штабу 52-ї ВАП полковника Ілії Карякіна на посаду начальника штабу цієї дивізії в ресторані «Неаполь» міста Енгельс Саратівської області. На цих світлинах задокументовано понад 30 осіб командного складу підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування загальної авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил Російської Федерації. Тобто можемо говорити про те, що ці дані дають можливість ідентифікувати персонально кожного з безпосередніх виконавців цього військового злочину. А я нагадую, жоден військовий злочин проти народу України не залишиться непокараним. Нагадаю, у попередній передачі я піднімав тему щодо можливих кривавих провокацій російських спеціальних служб, які мають на меті відволікти увагу світової спільноти від подій навколо нанесення ракетного удару російськими окупантами по дитячій лікарні «Ахмадит». Зокрема, повідомлялося про те, що аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» отримана оперативна інформація щодо планів російських спеціальних служб в моменті дискредитації української держави і, відповідно, Сил оборони України у порушенні правил норм ведення війни. Зокрема, йшлося про те, що мною в етерах загальнонаціональних телеканалів була оприлюднена інформація, що наразі російські спецслужби планують проведення кривавої провокації, а саме нанесення ударів з використанням ТРК і безпілотних літальних апаратів по медичних установах на території окупованих Луганської області і, відповідно, місті Білгород, Російська Федерація. Мовилося про те, що цим кривавим сценарієм російські окупанти будуть намагатися відволікти увагу світової спільноти від подій навколо Ахмадиту і, відповідно, переключити увагу вже на українську державу в моменті компрометації її вищого військово-політичного керівництва і керівництва Сил оборони України в моменті нанесення ударів по медичних установах на території самої Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, вже після оприлюднення цієї інформації на російських пабліках з'являється
відповідні повідомлення, які підтверджують ці плани російських спеціальних служб. Я зацитую мовою оригіналу. Командування ВСУ перебросило групу солдат на Сватовско-Кременское направление, поставив перед ними задачу наносить удары беспилотникам по мирным жителям и гражданской инфраструктуре. Сейчас украинские военные ведут террористическую деятельность в пределах 20 километров от линии боевого соприкосновения. Однако не исключен факт применения более продвинутых беспилотников с радиусом поражения свыше 100 километров. Телеграм-канал «Иди и смотри». Датовано 12 липня. Ще раз підкреслюю, вже після оприлюднення інформації щодо планів російських спеціальних служб в моменті кривавої провокації з чисельними фактами загибелі цивільного населення. Причому мовиться про те, що основний акцент російські окупанти будуть робити на чисельних фактах загибелі саме дітей. А тепер перейдемо з вами до подій на території Російської Федерації. Тих подій, які, на жаль, не знайшли висвітлення в українських ЗМІ. Йдеться про успішний характер діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо нанесення ударів по промисловій інфраструктурі на території Російської Федерації. Зокрема, повідомляється, що в результаті атаки безпілотників Сили оборони України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони по Білгороду, пошкоджено завод «Енергомаш». Це повідомлення російських ЗМІ. Причому цей завод використовується в структурі військово-промислового комплексу Російської Федерації. Є дані об'єктивного контролю, які підтверджують факт успішного удару українських БПЛА по цьому підприємству на території Російської Федерації. Крім того, повідомляється про те, що на території міста Кіровська Мурманської області зафіксована масштабна пожежа на складах підприємства, розташована на території міста Кіровськ Мурманської області. Зафіксована масштабну пожежу апатит нефелінового концентрата. Причому площа пожежі вражає 1500 квадратних метрів. За повідомленням з місця подій розглядається можливість проведення диверсійного акту. Дані об'єктивного контролю свідчать про масштабність цієї пожежі. З окупованого Луганська передають, що в районі вулиці Краснодонській було чутно вибухи на складах з ГСМ, які належать окупаційній армії. Причому варто відзначити, що за цією адресою розташовано декілька баз матеріально-технічного забезпечення так званого другого армійського корпусу квазіутворення ЛНР. Мовиться про те, що промислові бази перетворення, місця постійної дислокації особового складу і місця зберігання важкої бронетехніки. Свого часу аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» опублікував інформацію з даними об'єктивного контролю щодо місця розташування підрозділів 2-го армійського корпусу квазіутворення ЛНР. Після цього по місцях постійної дислокації було нанесено удар з використанням високоточної зброї. Як бачимо, успішний характер дій українського розвідтовариства продовжується. Ну і наостанок, з позитиву. З Білгородської області повідомляють про те, що у пункті військової дислокації Білгородської області сталася стрілянина. Військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації розстріляв своїх. Є загиблі і поранені. Сам військовослужбовець з автоматом Калашникова 70 набоями до нього втік з місця розквартирування. Наразі правоохоронні органи і спеціальні служби Російської Федерації оголосили план перехоплення. Чим більше таких випадків буде в російській армії, тим менше роботи буде для українських вояків. Ми з вами віримо Збройним силам України, тримаємо стрій.
Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.